вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Знову їду на рибалку в село Холунів. Маю вільних 2 години, їхати далеко немає резону. Тому сьогодні перевірю обвідний рів та річку на активність риби. Дорога з Ворохова в Холунів в поганому стані. Навіть на велосипеді не скрізь приїдеш, щоб не заїхати в яму. На минулій рибалці на річці клював дрібний карасик на мормишку з хробаком. Сьогодні їду на рибалку з жінкою, яка буде пробувати ловити рибу поплавцевою вудкою, а я бічним кивком. Побачимо, яка снасть рибі більше сподобається. З наживки взяв з собою червоних рибаків та манну бовтанку. Під кінець рибалки покидаємо спінінгами на окуня та щуку. Спочатку вирішив перевірити обвідний рів. Рибаків не було, значить швидше за все риба не кліє. Я обловив місце літньою мормишкою, а жінка покидала ультралайтовим спінінгом. За півгодини ловлі на спінінгові приманки жодної покльовки. А ось на літню мормишку та червоного хробака вдалося піймати одного карасика. Підсікти його вдалося з другої покльовки. Ну, дуже делікатно він клював. На манну бовтанку риба клювати не хотіла. Вирішили пройти обвідний рів спільно. На воблери та силіконові приманки не зробили жодного удару. Зелені травянисті водорості часто чіпляються за гачки на спільнінгових приманках. Ловити незручно. Прийшли цілий обвідний рів, але окунь та щука не клювали. І до кінця рибалки залишилося півгодини, тому вирішили перевірити річку. На річці пробував ловити літньою мормишкою з червоним хробаком, але риба клювати не хотіла. Тільки намотав манку, зразу піймав карасика. Знову покльовка маленького карасика. Карасик на манну бовтанку клює раз за разом, але дуже дрібний. Дещі карасі від 100 грам. За хвилину часу знову покльовка і знову дрібний карасик. А на поплавцеву вудку жінки риба не кліє. Кльовка карасика, але він злітає з гачка мормишки. Жінка взяла вудку з бічним кивком і теж піймала карасика. Розказав їй, як ловити цієї снасті, і до кінця рибалки вона не випускала вудку з літньою мормишкою. Якщо така ловля їй сподобається, треба буде писати лист Діду Морозу на нову болонську вудку. Ось така рибалка у нас була 5 квітня. Окунь та щука на обвідному рові не клювали, на річці покльовували дрібні карасики на манну бовтанку та бічний кивок. На поплавчану вудку риба клювати не хотіла.